У мене є ознаки, на автомобілі є ознаки. Авто, яке тут знаходиться, це ваше. Так а на ньому є ознаки ДТП? Ну, зупинили, немає ознак ДТП, я поїхав. Не буду я нікуди виходити, що я буду виходити? Чого я буду виходити? Об'ясніть мені, пожалуйста. Да, я покажу вам свої документи, звісно. А що там в документах? Ну я розумію, там що, буде написано, що я вчинив ДТП? Я ж не сказав, що вчинено ДТП. Така причина перевірки. А причина перевірки? Тут інформація про те, що машина швидко їздить по полям. Брехня, нема такої інформації. Ну якщо придумав, не вірити, то не треба вірити, я вас не заставляю це вірити. Я це все... У мене є виклик на стосування, перевірю. Люди заявили, в мене є заявник. Я перевірю. Тільки що в нього запитаю, він каже, мабуть, це я оце... Я все перевірю. Ми за вами і поїхали. Дивіться, тут немає інтернету, а має документи в дії. Давайте виїдемо до Синельника, бо я вам все таке. Ваше тобі прізвище, ім'я, по батьку. Ознаки ДТП є? Посвідчення водія маєте. Для чого? Що? Для чого вам посвідчення? Ви водій. Ну. Транспортного засобу ви повинні мати посвідчення водія. Так я маю. Все? Посвідчення ваше покажіть. Є посвідчення? Моє покажіть. Представтесь, будь ласка. Представляю. Повністю. Назвіть посаду свою. Патрульної поліції. Інспектор групи реагування патрульної поліції. Якого відділу поліції? Якого ГУНП і якого РУП? Синельниковського РУП. Все, зараз ми їдемо в Синельниковський РУП, напишемо інформаційний запис на те, що які у вас були виклики на 102. Та це понятно, що це наша робота. Хотіть? Ну, давай.